Учора управлінням Державно-архітектурно-будівельного контролю Одеської міської ради на пляжі Аркадія були зафіксовані будівельні роботи. Ми зразу виїхали на зазначене місце, визвали поліцію, роботи були зупинені. У замовника, відповідно до діючої системи дозвільних документів, відсутні будь-які дозволи на початок реконструкції або капітального ремонту. Був підготовлений акт відповідно до діючого законодавства. Зазначені матеріали були відправлені до Приморської районної адміністрації. На підставі зазначених матеріалів прийнято розпорядження Приморської районної адміністрації щодо знесення незаконного будівництва. Розпорядженням Приморської районної адміністрації собственника зазначеного приміщення було зобов'язане привести у первісний стан зазначене приміщення.